Четверта доба. Так, все ж таки видно невелике заглиблення. Воно незначне, але бачимо рештки поточеного екструдера. Плітка спінений пінополістирол. В народі пінопласт. Бачимо вже повноцінна нора. Вон вона сховалася вже за декілька днів, має власний будиночок. Плітка з базальтової вати. Сліди життєдіяльності, також рештки вати, яку мишка нагризла, створюючи собі помешкання. Якщо порівнювати на четверту добу стан усіх утеплювачів, то найбільше постраждала це базальтова вата. Як ми пам'ятаємо, протягом першої години миша вже почала його точити. Перша миша це була спінополістиролу, потім ми їх змінили клітками. На другому місці бачимо рештки і готову нірку, де вже ховається миша. Це спінений пінополістирол. І найменших втрат зазнав екструзійний пінополістирол. Ось майже його не видно, але все ж таки рештки заглиблення є. З тіктока поступила пропозиція забрати мишу з пінополістиролу і пересадити її в клітку до екструзійного пінополістиролу. Завтра подивимось, наскільки інтенсивніше почнуть точити даний утеплювач. Нагадаю, другу добу мишки, окрім води, ніякої їжі вже немає. Вже наші подружки поряд. Я думаю, їм є що один одному порозповідати цікаві історії, хто як точив пінопласт і екструдер. Будемо чекати нових вражень через добу.